Клопіт в Україні не тільки з запровадженням глобальних символів. Дрібні складно зберегти. Етнологи б'ють на сполох, зникає дуля. Українці дедалі рідше дають зузьки одне одному. Багатогранну вітчизняну дулю витісняють невигадливі іншоземні рухи. Як жити з цим, з'ясовувала Тетяна Коваленко. Українці розлінилися крутити дулю на знак зневаги. Натомість запозичили з-за кордону комбінацію з одного пальця або півруки. Бачите, якось українці обходилися без привнесених жестів і цілком могли висловити свої ставлення, свої почуття. Може, це повернеться, але якщо ні, то на то нема ради. На катедрі сурдопедагогіки університету Драгоманова вважають однаково, якою мовою лаятися. Це зась лекція про дулю коротка. Такий жест некультурний, не можна показувати його, виконувати жестами. У народі вірили, що такі некультурні жести захищають людину від нечистого, котрого шле легкий співрозмовник. Два Сергії з Києва пропонують згадати предків і дулою захищатися. А їй можна сказати все. Іди ти, не буду з тобою общатися. Ілі, і взагалі дуля позитивніша така. Факи якісь такі американські, вони типу такі фак, негативні одразу. А дуля така, це наче не образа, але показав просто, ну ти дулю все. У деяких країнах дуля означає пропонування взятися до кохання. В Україні жести теж допомагають висловлюватися, але здебільшого недоброзичливо. На відміну від жестів неприязни, де показати треба лише одного пальця, жести симпатії вимагають від початківця ще й певної розминки рук. Дехто з іноземців показує цей жест з двох пальців. Українці його перевернули, як пропонування хильнути. Нині щораз більше звичайних жестів нечуйних людей набули лайливого підтексту від літери «Йот» до слова «сало». Нецензурщина є навіть у жестовому імені президента України. Прем'єрку від непристойностей рятує коса. І багато показують просто. Юлія Тимошенко показують по косі. Ну, Ющенко просто жест трошки, як би вважається, не пристойним. Але це виносити на загал, а з екрану це не гарно. Прізвище Ющенка в етері перекладають літерами. Там Віктор Ющенко. Дослівно цитує Єлайку. Дурень, ідіот, дурень, отак і показуємо. Сволоч там, чи як там у нас кажуть. Але й для таких звертань в українській мові послуговуються здебільша іншомовними словами. Досі найскладніше показати на пальцях антикризову коаліцію і імперативний мандат. Тетяна Коваленко, Олексій Жиланко, програма «Вікна СТБ».